28 березня відбулася чергова сесія Смілянської міської ради 7-го скликання. Проєктів рішень на порядок денний винесли близько сотні. Окрім земельних, більшість стосувалися житлово-комунальної галузі міста та діяльності комунальних підприємств. Зокрема, депутати вкотре надали фінансову підтримку теплопостачальному підприємству «Сміли» в розмірі понад 1 мільйон гривень та змінили графік повернення поворотної фінансової допомоги в бюджет для КП «Смілакомунтеплоенерго», дозволивши повертати кошти, починаючи з жовтня. Затвердили смілянські обранці програму з утримання та ремонту доріг «Сміли» на 2019 рік. Пішли нам на зустріч програмна комісія і виділила 15 тисяч. Я вибачаюсь, мені страшно говорити про такі гроші. 15 мільйонів гривень на ремонт цієї автомобільної дороги. Уже документи завезені, вони самі роблять, перероблюють проекти, і тільки все буде готове, розпочнуть цю роботу. Так що це невеличка перемога нас в цьому році. Позитивним було голосування і за проекти рішень, що стосувалися будівництва у Смілі міні-ГЕС на Яхновій греблі водосховища річки Тясмин. Нагадаємо, що ці питання кілька разів поспіль депутати міськради категорично відмовлялися підтримати. Мені дуже приємно, що ми хоч щось трошки десь здвинулись і якісь інвестиції підуть в місто. Проголосували цього дня у Смілі і за реорганізацію школи номер 13 шляхом перетворення. Там планують додатково відкрити групу дошкільнят і таким чином загальноосвітню школу перетворити на навчально-виховний комплекс. Під час сесії у Смілі 28 березня зробили також перший крок до придбання та будівництва сміттєсортувальної лінії, затвердивши цільову програму та пообіцяли знайти кошти в скарбниці міста на втілення в життя проекту громадського бюджету щодо реконструкції Графського озера та Графського парку, за який проголосували сміляни. Затвердили цього дня депутати і виділення фінансової допомоги смілянам, котрі опинилися в складних життєвих обставинах та низку земельних питань.